Як вас величати? Андрій. Андрій, дивіться, ось ця от вулиця Вірменська, ось там, ось за цим будинком. Так? А наступна ми ще два будиночки бачимо. Це є Лесі Українки. Я розумію, дякую. А, от вона, львівська майстерня шоколаду, бачиш? Новий майданчик, але в літній час, тому що в майстерні шоколаду не йдуть, а йдуть на терас. Это Мазов. Азох. Будете на секунду, нехай то буде поза темою, повітря. Опс. Я можу купити, хочеш. Ти не кажеш меньку брати, А чому би і ні? потім десь відпрацюємо собі. Це ж один з найбільш улюблених наших закладів, солодощі. Пішли? Я хочу чебурек. Чебеліки. Наливкарня. Так, для статистики більше 20 вищих навчальних закладів, 8 театрів, 3000 пам'яток архітектури. Місто Львів має 750 тисяч жителів, ми на 7-му місті в Україні. За площею маємо 180 квадратних кілометрів. Наша ненька столиця України отримує 800. То за площею ми майже 4 рази менше. Найменше місто в Україні користування це є Ужгород. Присутні у нас є місто Закарпатської області, там що нам 115 тисяч жителів. Колись був єврейський квартал, синагога, яка зірвана гітлерівцями, називалася під Золотою Розою. Її так візуально трошечки тільки відновили. Зараз ми познайомимося з цим дядечком. Доброго дня. Секундочку, пане Ігор. Ви звідки яких мені людей привели? І завтра внизу. Столиця. Це є Золотою Розою, це є Київ? кафе, Київ? де ми будемо з А вами я знаю, що спілкуватися. Київ це таке село Тепер маленьке. Ну, я таке з вами маленьке продовжую. село таке, Дом да. Легенд. Дом Легенд. Дом Легенд. А ми загадуємо бажання, натираємо Дом гудзички. Легенд, дом коміняжа, хлопаки. Так? Я єстем коміняж. A ja jestem Polak. Щоб тут trafić, państwo ma zamyślnie życzenia, potrzeć godzika kominiarza i wszystko się spełni. Proszę, tutaj. Не свої, а тут. Ale musisz 5 grzywien dać. 5 hrybien. Ні, 5 злотових. Złotówek. Polskiego. Гривня є така велика, а злотовка є мала. No, dziewczyna, pierwsza dziewczyna. A chłopaki, chłopaki skupili. Bardzo gonorowi, tak, chłopaki? Nie, ale wino to nie jest to, co chciałeś. Dom Legend, o, chłopaki. No to jest dom legend. Kurwa, wino, Dom Legend to ty nam ostatnio tam pokazywałeś. Nie jest na pewno to miejsce, co mówiłeś wcześniej. Twoja kobieta? Auto. Auta, myślałem, że kobieta. Kobieta, o, kobieta, o, kobieta, kobieta. Ujebał. Służycie trzeba, kapelusza. Polskiego na pamiątku polskiego może być. Idziemy do domu Legend, Ну, тут такі наливки. Na masie, póki się na masie. nie na szpilkę. Jak będziemy wychodzić, idziemy zobaczyć Ще не привів. do góry na dach, tak? Do dachu, do dachu. Do dachu. Coś ma. Tylko, że... Польський теж є дах. Ile? То ні, ні, пан скаже на даху. Ale złotówki pan też przyjmuje? На криші я по-руськи, Dobra. по-польськи, по-українськи. Зараз, одну секунду йдемо. Dobra. Mam 5 złotych. Добренько, ще не про тему. Отож, бачимо перед собою хорошого персонажа, бо хотілося, щоб ви теж за собі чи зробили фото, але будемо йти ще назад. Чи загадали бажання. Отож, ми коли його бачимо, то намагаємося натирати гудзики і таким чином загадуємо бажання. Ми зараз з вами пройдемося ще коротенько по кімнатках, дещо довідаємося, а на терасу ми теж встигаємо. Ходімо, а на вгороді.
Це один з найбільш відвідуваніших теж наших закладів і такого харчувального і туристичного напрямку будинок легенд. Звичайно, маючи більше часу, звернувшись до цього пана Ігора, Сажутруса, ви багато чого знаєте. Якщо будете сьогодні, п'ятниця, субота, неділя, сьогодні п'ятниця, 21:00 підійдіть сюди, буде таке невеличке фаєр-шоу, яке ми жартуємо, тихенько ви не чуєте, спалахуйка буде така. Цей дракон буде дихати вогнем. І відповідно наливочки за півціни продаються. Хренівка, медовуха, якась там інша. Будь ласка, вибачайте. Тільки вечір на протязі 15 хвилин. Ну, я вам гарантую, що черги великої не буде, але підійдіть сюди, побачите це фаєр-шоу, цей пан Ігор буде запалювати цього дракона, все інше. Всі інші і інші питання. І тепер саме головне Львів, Київ. Ми трошки живемо в інакшому часі. Ми відстаємо від Києва 24 хвилини. Коли вже знову ж таки Динамо програє, їм включає світильники, то ми ще 24 хвилини ходимо по полю і збираємо, кажуть, львів'яни, жуків. Чомусь кажуть жуків, не жуків, а жуків. Так. Логічно, ми б Новий рік святкували 24 хвилини пізніше, аніж Київ, але ясно, що ми живемо за київським часом. Тому тут годинник показує трошки неправильний, суто львівську годину, ви можете спити. Але як я вам сказав, приходьте за львівським, за київським, ви спите. Прийдіть 21:00, побачите, вагончик переходить з місця на місце трамвайчик, веселощі збирається публіка. Кімната сувенірів, кімната звуків, ми трошечки туристів у нас багато, десь щось трошечки ті звуки поламали, десь стало менше, але тим не менше. Можна почути храп львівського мера, якусь там іншу, як опера, щось такого. Все. Там наверху включається телевізор, візуально там два дядьки так собі дивляться і поки ви знаходитеся в тій кімнаті відпочинку, вони над вами весь час жартують. Що має плазма. Ой. Підійдіть ближче. Тут також там вже не будемо ходити. Покажу вам дещо. Добрий день. Оце секунду. Оце називаємо ми тераса львівського часу, львівської погоди. А тут ми маємо можливість побачити, як виглядає наша річка у місті Львові, яка закрита в підземну пританківну, кажемо, під оперним театром. Трошки неправильно під оперним театром. Тому що коли будували оперний театр, річку перекрили і змістили вправо. І він стоїть на такому острівку оперний театр. Але саме так і виглядає. У нас у Львові є цікаве місце, це найвищий наш собор, костьол Ольги і Єлізавети. Там, коли ви живете в ту сторону до центру, виливаєте водичку, вона попадає в Полтву, в Західний Буг, в Вісло і в Балтійське море, а в другу сторону залізничного вокзалу живе ваша сусідка, потечуть води в Чорне море через річку Дністер і ті потічки, які туди несуть. Тому один дописувач, а точніше вона, написала була в інтернеті, що є у Львові такі місця, де одночасно можна попісити і в Балтійське, і в Чорне море. Це правда. Тут і там. Ходімо. Тут влітку стоїть парасолька, пише місце падіння монет із дощу із монет, тому що люди загадують бажання. Зараз ми туди підемо, це є найвищий пам'ятник у Львові, по цьому Сажотрусу, себто трубочисту в даному випадку. І люди намагаються туди кинути монетку, попасти, загадати бажання. Ну і так, як не ми, то хтось підніме, візьміть собі там комусь вдома, дітям віддасте щось інше. Да, подарунок зі Львова. А хай буде. Прошу сюди. Пару монеточок связать. Ну, он жвач. Нормально. Жвачка не працює. Ну ты это, подпишись, если что.